Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Офіційно вчора Залужний написав, прийняв участь у роботі президента України Володимира Зеленського в Лондоні. Звісно, на порядку денному ключові пріоритети безпека та оборона. Зранку взяв участь у зустрічі міністра оборони Рустама Умірова та секретаря з питань оборони Джона Гіллі. Обговорили поточну ситуацію та подальші кроки. Співпрацюємо з партнерами над посиленням наших оборонних спроможностей. Згодом тривалі перемовини на Даунінг-стріт. Президент України представив план перемоги прем'єр-міністру Великої Британії Кіру Стармеру. Обговорили також посилення співпраці в оборонній сфері. Нам потрібна можливість максимально ефективно захищатися, тому продовжуємо фокусуватися на дозволах ударів вглиб території ворога. Продовжили узгодження кроків, що наближають нашу перемогу за участі генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Наше майбутнє в альянсі, членство України у НАТО – єдиний шлях до стабільного миру в регіоні. Продуктивний і насичений візит. Працюємо далі. Неофіційно відбулася таємна зустріч генерала НАТО Зеленського і Єрмака виставили за двері. Розмова в Лондоні тривала понад годину, що Зеленський та Залужний залишилися задоволені, мабуть, таки нарешті про щось домовилися. Зеленський знає, що США знімають його з рахунків і наступним президентом цілком може бути Залужний. Не так давно Байден поставив ультиматум Зеленському, або Єрмак і корупційне оточення, або військова допомога, пише телеграм-канал Офісне мишеня. Інсайти дійсно починають збуватися. Зеленський дав Єрмаку часу до понеділка, аби закінчити усі свої справи та покинути офіс президента. В понеділок про це заявлять публічно. Зеленський таким чином хоче вбити двох зайців. По-перше, позбавиться токсичного Єрмака перед виборами, по-друге, обере сторону Залужного та союзників, що тільки додасть йому балів та почистить карму. Ніякий компромат Єрмака на «З» не допоможе, оскільки у президента є важелі потужніші, ніж у Єрмака. В цій ситуації сторонній президент ситуативно обрав Залужного, який взагалі запропонував звільнити прямо зараз. Своє зробили. Останні розмови із Байденом та Трюдо, де Зеленського поставили перед фактом або допомога, або Єрмака. А Залужний правильно переконав Зе, пише телеграм-канал Офіс з картону. В той же час журналістка Данилюк Ярмолаєва розписує останній візит Зеленського до США. За фіаско у США Маркарова і скандали з Трампом, Зеленський та Єрмака сповна пожинають плоди того, як замкнули американський дипломатичний напрямок на собі. Коли Зеленський досі вважає, що можна брати на храпом усе професійних політиків, які зжерли не одного політичного конкурента у боротьбі з ієрархією і часто зранку задоволено витирають уста білосніжними серветками Ральф Лорен. В соцмережах традиційно вже понаписували лонгріди про те, що Трамп – рука Кремля, Джонсон нас здиває, республіканці точно програють вибори. Але давайте розстріляти нездорові фантазії від реальності суворої для нас. Перше за кілька днів до поїздки у США, де Зеленський мав переможно показати новий план перемоги, Єрмак сидів на форумі у Києві і хвастався, що вперше ми не вляпалися у внутрішні вибори у США. Потім 22 вересня Зеленський пішов давати інтерв'ю у видання хімпстерів з безлактозним латте The New Yorker, де розкритикував пару потенційних переможців президентських виборів Трампа Ді Венса і назвав Ді Венса надто радикальним, а його пропозиції щодо України несерйозними, тобто зі старту вліз у вибори і почав ще це з критики у виданні демократичного спрямування. Кілька днів республіканці мовчали, утім, коли у західних виданнях рівня Bloomberg та Washington Post почали з'являтися коментарі, що Зеленський Вашингтон привіз не план перемоги, а список побажань, та там відсутня стратегія перемоги. Питання, коли це вибухне, було лише питанням часу. Зеленський вирішив поїхати на завод арт-снарядів у Скрентон і разом із Маркаровою та Іваном Федоровим, новим сексуальним фаворитом Банкової, зробив потужну фотосесію з губернатором штату Пенсільванія Джошем Шапіром. Що тут не так і чому у листі Майкл Джонсон пише, що це було підігравання штабу демократів. Шапіро – один із яскравих представників команди Харріса. Якщо демократична переможе, то він точно посяде якусь серйозну позицію. Тим паче він претендував на віце-президента, яка мала вирішила взяти іншу, аби зберегти голоси фріпала страйднерів, а отже, заміна може дати щось інше і суттєве. Головна мета внизу візиту Зеленського США мала бути зберегти двопартійну підтримку і попросити побільше зброї та грошей, аби уберегти те ж саме Запоріжжя від атаки кабів, які стали регулярними, як ця фотосесія з Федоровим мала бути за участю представника республіканців. Тим паче я переконана, що на цьому заводі працюють люди різних політичних поглядів. Також окремо зауважу, що Пенсільванія – той самий ключовий swing state. І робити когось своїм фаворитом окремо – це стріляти собі в обидві ноги, тим паче в той момент, коли у Трампа був паралельний виборчий тур у цей же штата. Далі замість того, аби публічно сратися з республіканцями,
республіканцями через розважальний глянець Банкові варто було шукати якісних і професійних дискусій з Трампом і Діванцом в закритих кабінетах, бо не можна в країну, яка продумала військову логістику і стратегії, їхати без ділових пропозицій, бізнес-планів та гарантій. Окремо скажу кілька слів про Майка Джонсона. Знаю, що тривалий час наші горе стратегії з Банкової ставилися до нього несерйозно, мовляв, трампіст, який тільки й шариться по своїх церквах. Насправді Джонсон – прагматичний політик нової генерації. Я впевнена, що він ще років 20 буде на чільних місцях респектів, тому робити з нього ворога – дурість. Діванса в ідеальному світі якісних стратегій я би послала до нього з місією пол ветеранів на чолі з депутатом Романом Костенком, плюс опозицію, плюс цікавих представників бізнесу. Він набінтен людина, яка вважає, що self-made і красавчик. Тож у всій ситуації шкода, пише лише нашого посла Оксану Маркарову, яка точно не натворила всієї фігні та не давала сумних інтерв'ю. І дуже часто є заручником того, що Єрмак та Зеленський вирішили, що вони потужні спеці в політиці США, і її попало рикошетом, бо вона є офіційною особою. Чим це загрожує? Трампа дуже зачепили слова Зеленського із інтерв'ю про те, хто буде платити за мир. Тож тепер всі 2 місяці до виборів Трампа буде поливати брудом Зеленського як жадібної меркантильної особи, яка виступає агітатором демократів. Зеленський так і не показав свій мирний план. Трампу і Джонсону це погано, це фіаско, бо надто багато Банкова створювала ілюзії в Україні, що ось-ось домовимося і буде мир. У підсумку Зеленський злив унітазу своїм язиком чимало позитивних речей, які зробили на полі бою ЗСУ. Може бути проблема з двопартійною підтримкою не лише на рівні політиків, а й прихильників партії. Це погано було, бо нам дуже потрібні інвестиції в збройні виробництва, приватні і державні. І не секрет, що конгресменами та сенаторами, які є лобістами з цього питання, є якраз республіканці, котрі були ветеранами воїна у В'єтнамі, Іраку та Афганістані, а потім пішли бізнесувати на збройних ніштяках. Думаю, зараз деякі діалоги застопоряться, бо за Єрмак влізли у вибори 2 ногами на боці конкурентів. Бекотека Зеленського і засмальцьоване хакі Єрмака стає проблемою, і хрін би з ними, як з приватними особами, але мова йде про наше майбутнє і перспективи, де підтримка США дуже потрібна. Окремо зауважую, для тих, хто вважає, що республіканці не маргінали, з якими не варто рахуватися, це сотні мільйонів людей з розгалуженою сіткою впливу на соціальними зв'язками. Це наше діло, кого вони обирають своїми сенаторами і президентами, особливо, коли у нас у владі Єрмак Татаров і ще хто зна. Хто, а в депутати понавиборували психопатів і кончених такого рівня, що Діванса з єльською шкалою права і службою в Іраку вишуканий красапет. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.